Другий термін Трампа. Чого від нього чекати? Американська Конституція говорить, що одна особа може бути президентом не більше 2 разів. Відтак, другий і останній срок негласно дає новому очільнику Білого Дому індульгенцію діяти за принципом «після нас хоч потоп». Розумники в університеті казали мені на першому курсі ще, що в будь-якого політика вибори починаються не зі стартом передвиборчої кампанії, а з наступного дня після перемоги. Але чомусь забували додавати одну важливу деталь. Це правило не діє, коли політик обирається востаннє. В Україні ж прецедент переобрання президента на другий і останній термін був лише з Леонідом Кучмою. Олдскули пам'ятають, що Кучма кінця 90-х і Кучма початку 2000-х – це абсолютно різні постаті з точки зору державного менеджменту. Це абсолютно 2 різних Кучми. Одразу після обрання на другий термін відбулася атака Банкової на керівництво Верховної Ради, результатом чого стала тривала політична криза, оксамитова революція в парламенті і переформатування президії. Коли стало очевидно, що на виборах 2004 року з великою імовірністю перемагає Віктор Ющенко, дійшло аж до політреформи, змін до Конституції, що передбачали іншу форму правління – парламентсько-президентську. Правові еквілібристи тоді знайшли елегантне обґрунтування для Венеціанської комісії. Концентрація влади в одних руках – це шлях до авторитаризму. Прокатило. Кучма другого терміну вже не намагався сподобатись виборцям, бо від їхньої думки в його політичній кар'єрі нічого не залежало. У 2004 році недовіра до нього була настільки високою, що перша ж ранкова промова з аматорської сцени на Майдані про фальсифікацію виборів стала сірником, піднесеним до діжки з бензином. Розстрілів учасників помаранчевої революції, попри тиск Кремля, не сталося тільки тому, що вже досвідчений Данілич добре усвідомлював, чим це може для нього закінчитися, маючи хорошу політичну пам'ять, в якій ще на той момент не стерся трибунал над Мілошевичем. Політична пам'ять Дональда Трампа – віддзеркалення кліпового мислення сучасного соціуму, яке деградує до акваріумної рибки Гупі. Трамп завжди був послідовний в своїх девіаціях. А після того, як йому зійшла з рук спроба перевороту зі штурмом Капітолія, масовими безладами і актами вандалізму у січні 2021 року, він навіть не засумнівається, що політична доцільність вимагатиме нового шабашу. Американська Конституція говорить, що одна особа може бути президентом не більше 2 разів. До речі, неважливо, підряд або з перервою. Відтак, другий і останній срок негласно видає новому очільнику Білого Дому індульгенцію діяти за принципом «після нас хоч потоп». Для України це насправді сумна новина. Зважаючи на витік документів з Кремля, який довів скандальний зв'язок Трампа з Путіним, щотижневі телефонні переговори з Москвою, впливового республіканця і корисного ідіота Ілона Маска, несподівані аукціони останнього, з яких стирчали вуха непрямого підкупу виборців. Вже не кажучи про те, що перший обвинувальний висновок спецпрокурора США Мюллера на адресу 13 росіян, звинувачених у втручанні вибори 2016 року, повністю збігаються з інсайдом газети The Guardian, яка стверджувала, що Путін особисто санкціонував спецоперацію з підтримки Дональда Трампа на президентських виборах 2016 року. В 2016-му переляк політичних еліт від того, що новим господарем Білого Дому стала імпульсивна і емоційно неврівноважена людина, компенсувався аргументом, що працюючі інституції, бездоганна система стримувань і противаг зможуть амортизувати ризики. Друге пришестя не залишає жодних резонів для подібних очікувань, на що є кілька причин. Ще в 21-му, коли навтоп вдерся до зали засідань Сенату, Трамп хакнув систему та не поніс покарання за розпалювання безладу. Специфіка політичної поведінки другого терміну, помножена на монополію влади республіканців, Білий Дім, Сенат, Палата представників – все за ними.
Тож все це дає підстави передбачати, що інституції можуть почати сипатися від першого ж удару. Питання лише в тому, яке слово поставити у фразу. Коли цей удар станеться? Чи якщо? Словом, здається, перемогу святкують не лише за океаном, а й ще в одній країні, кордон якої починається в районі хутору Михайлівський. Друзі, а я нагадую, щоб ви не забули поставити вподобайку цьому стріму і всім іншим відео, які ви дивитесь на нашому каналі. Якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз. Також дуже і дуже вітається поширення цього і всіх інших наших відео у соціальних мережах. Також в описі до цього відео є посилання на наш телеграм, де ви завжди будете в курсі всіх подій. Підпишіться, будь ласка, і там.